Восьма 43 на студійному годиннику, а це означає, що ще 20 хвилин, приблизно 17 хвилин триватиме програма на телеканалі UA Тернопіль. Програма має назву «Файний ранок». І сьогодні вона, як ніколи, відповідає тому, що в нас є в студії. Зараз ви побачите, моя колега представить, тож я просто замовкаю, стою, посміхаюся, як оте сонечко, що тут у нас на столі. Друзі, сьогодні будемо говорити про добро, адже книга добра мігрує світом і замігрувала у студію «Файного ранку». Про проект під такою ж назвою «Книга добра» будемо говорити з гостями студії. До нас завітала Ольга Урманець, методист, керівниця гуртків Великобірківського будинку творчості школи. А також Олена Мудра, керівник гуртка медіа та анімації Великобірківського будинку творчості школяра. І не тільки, і величезна кількість учнів яскравих, які готові теж розповідати про добро і про участь у цьому проєкті. Доброго ранку, друзі! Доброго ранку! Ану ще раз так, щоб всі почули. Доброго ранку! Доброго ранку! Надзвичайно раді вас бачити, насправді. Про проєкт «Книга добра» ми чули десь так віддалено, але хочеться дізнатися більше. Що це за проект і взагалі скільки часу він вже існує? В проєкті ми беремо участь вже більше 2 років. Угу. І започаткував він, стартував він в 2017 році в лютому місяці. Угу. За ініціативи посольства Угорщини в Україні, за ініціативи посольства Естонії, також за підтримки міністра закордонних справ Павла Клімкіна і з благословення Любомира Гузара. Першим етапом, в якому брали участь наші діти, це було написання історій. І ми дуже раді, що серед нас є переможці першого етапу, які написали історії про добро. Тобто основна тематика – це історія про добро. Це сестри Гайдукевичі, наші дівчатка. В другому етапі малювали малюнки до історії, які стали переможцями цього етапу. Цього першого етапу таких історій було 100. І ми також раді того, що серед нас є також переможець другого етапу. Бо це Юстинка Зункевич. Uh-huh. От, і в минулого року стартував вже 3-й етап, в рамках якого ми рекламували, як популяризували і робили різноманітні заходи. Тут у нас є цілий такий фотоархів вже нашої роботи. Є чим вже похвалитися. Це спадщина. Це добрі справи, які треба робити щодня, і про них треба говорити. Так, постійно говорити і постійно нагадувати. Я дивлюся, що тут Туреччина, от ви мені дали якусь таку коротку інформацію, це країни-учасники, так? Дивіться, головною метою цього проєкту було не тільки зібрати історії про добро, а також діти, які стали переможцями першого, другого і третього етапу, мали можливість бути посланцями миру і добра у одній з 50 країн світу. Адже ця книга не просто історії зібрані, а книга створена в Центрі української культури в місті Талліні, де керівником цього центру є уродженець Великих Бірок. З гордістю ми про це говоримо. І ми з ним почали дуже гарну співпрацю. Це Анатолій Лючук. Угу. І саме в нього, в цьому Центрі української культури, виготовляється книга із черпаного паперу. І тут дівчата от мають аркуші з цього черпаного паперу. Так, цей черпаний папір зберігається 1000 років, і книга взагалі зроблена, і в цій книзі є 50 історій з черпаного паперу, а от в такому друкованому примірнику тут вже 100 історій, цих найкращих історій. Угу. Дітки, а хтось вже цей папір садив в землю? Бачили він просто? В чому його особливість, зрештою, цього паперу? Розкажіть. Ми не знаємо, насправді. Так, хто хоче поділитися? От позаду дівчинка хоче, так? Якщо посадити цей папір і полити водою і засипати землею, з нього може вирости якась рослина, а якщо ти його доглядаєш з любов'ю, то ти із добром, то виросте гарна якась рослина, а якщо
Ні, то вершти бур'ян. Навіть так. Ого, якась магія, фантастика. Тобто в ньому є якісь зерна, так? Так, він зроблений з різних зерен, які збиралися по всій Україні. Що може вирости? Не знаю, калина може вирости. Так? Справді? І що, серед вас є ті, хто вже садив? Пробував? Так, ми двоє. Там дівчатка садила. Всі діліться, хто садив, і розказуйте, що у вас виросло. Що у вас виросло? У нас ще росте. Ще росте. Ще майонез, але росте. Так, ще не розуміло. Ух ти. Ми згадали про історію, яку написала дівчатка. Так, розкажіть, що це за історія? Це вигадана історія, чи вона сталася з вами, історія про добро? Це справжня історія. Трішечки. Ми ходили від хати до хати, колядували, приносили людям радість, самотнім людям, а також не самотнім людям. Ми ходили від хати, незважаючи на сильні вітри. Це була ваша власна ініціатива? Ви захотіли це зробити? Такі бірки колядують, це в них вже, традиція. Це дуже багаторічно дітей підтримують. І скільки, хто з вас ходить передавати? Ну, підніміть руку. Та всі, тут немає. Так, всі були учасниками вертепу. І також ця історія саме їх надихнула на те, щоб її описати, тому що це дійсно були дуже такі почуття радісні, їх гарно дуже зустрічали люди. І ми дуже тішимося, що ця історія попала в книгу добра. І ми тепер вже є нашим обов'язком підтримувати ці традиції, обов'язково вже з року в рік. І також з вертепом відвідувати наші. Діти справді посланці добра. Проєкт є «Світ слави», які вони співають, і його вже дуже багато людей знають, і вас там є. От, в нас так, є, в нас так. Є шматочок тексту, творімо добро так, разом. Який ми, зрештою, можемо заспівати, але перед тим, що хочу вас запитати, яким чином ті глядачі, які нас зараз дивляться і думають, яка це класна ініціатива, я теж маю історію про добро, як можна доєднатися? Чи тільки біркам пощастило так бути учасниками цього? Насправді прийняли участь не так багато людей. На Тернопільщині заліщики учать великі бірки і тернопільські бірки. І вони їздили в Туреччину, і можна подивитися відео, де видно, як наші діти везуть, співають, передають найтаким видатнішим людям, скажімо так, цю книжку на збереження. І можна долучатися ще саме так, через те, що створювати добро щодня, говорити про нього, писати про це на їх блог. Можна дати посилання «Книга добра» і буде блог, можна долучитися саме так. І це є те, що вам дозволить долучитися до цієї ініціативи. Творімо добро разом, серце чисте відкрий. Вже хочемо почути це все, вже хочемо, аби запрезентували. Маємо тут ще такі приємні бонуси, це печеньки, це і наклейки, і ще маєте для нас якісь подарунки, бачу, підготували, так? Так, до речі, сьогодні 11 у нас число, а 13 числа відзначається Всесвітній день доброти. Добрий день. І дуже ми раді, що саме в цей період ми до вас потрапили, тим більше, що рік тому наших п'ятеро учасників були посланцями миру добра в Стамбулі. І саме нашим дітям пощастило передати цю книгу добра Вселенському патріарху Варфоломію. І крім цього, ще була дуже, дуже суперова екскурсійна програма. Так що ми в складі делегації з України, з різних куточків України. Там у нас було 80 дітей. І от така у нас почесна місія була так передати, зустрітися з Вселенським патріархом. І от в середу буде рік, як ми передали цю книгу добра, саме в Всесвітній день доброти. І хочемо також вам презентувати в честь цього свята, будь ласка, подаруй нашим ведучим отакі сонечка. Це є лого тип проєкту міжнародного «Книга добра». Також, як ви бачите, крім цих всіх заходів, які ми робили, це були і флешмоби, це були і майстер-класи, це відвідували ми і діток в центрі реабілітації. Це ми також робили різні заходи, і серед них от наш Юра відзначився тим, що він виготовив пряники по спеціальному рецепту. А рецептом поділишся? А ну розкажи свій рецепт. Чи це секрет? Скажу. Перше, треба взяти спеці. Це куриця, мед, імбир і мускатний горіх з цукром. Варимо до розтворення цукру. Додаємо соду. Треба добре мішати, бо потім все скипить. У нас же було пару разів, коли ми півдня відмивали каву.
Кухні. Таке інколи буває насправді. Головне, що в тебе пряніки вийшли, вони дуже кольорові і смачні. Що не смачні? Смачні, тому що, напевне, вони з добром, правда? І з дуже гарним позитивним настроєм робилися. Тому що це хотілося подарувати радість і добро кожному. А це їстівна наклеєчка? Так. Вау! Це все просто взяв і з'їв. Вже на частинку добра, став більше. Більше в тобі всередині стало його. Проєкт підтримує благодійний фонд. Дітячому дійсно великі дуже делегації дітей, до 50 дітей виїжджають за кордон. І це ще не кінець. Країн багато, тому дуже багато дітей може потрапити. Так, ми цьому завдячуємо особливо почесному консулу Угорщини в Івано-Франківській області Василю Вишиванюку, директору благодійного фонду «Чисті серцем» Ірині Рабарській. І також дуже велику допомогу в цьому проєкті надає почесний консул Угорщини в Тернопільській області Тетяна Чубак. І ми вже тепер, вже як одна родина стала, одні з другими співпрацюємо, і до нас доєднали вже і Бучач, ми от минулого понеділка їздили до них, також такий спільний захід ми мали. Так що ми дуже радіємо, коли нас підтримують і долучаються до того проєкту, чим побільше дітей. Друзі, ще від вас хочу почути таку мотивацію, знову ж таки, для тих, хто нас зараз дивиться, чому потрібно робити добро? Що вас в основному мотивує, Алінка? Якщо ми будемо робити добро, то світ буде трошечки краще. І наше життя як бумеранг. Якщо ми робимо добрі справи, нам вертаються добрі справи. А якщо ми робимо погані справи, то і нам вертається зло. Справді все просто. Скажи. Добро – це щось безкорисливе. Наприклад, в мене літом була така ситуація, йшла бабуся з двома повними відрами сливок. Просто, і вона була дуже старенька. І ми вирішили з друзями їй допомогти, і вона нам віддячила, дала нам свої сливки декілька. Максим, що є добро? Покажи. Ну, Таня каже. Це не тільки робити добрі справи, це ще можна чимось словом, якимось духовним, можна сказати добрий день, привіт, і це вже буде приємно. Друзі, надзвичайно це круто. Ви великі молодці, насправді. Ми ще раз переконуємося, що добро робити. Ти будеш робити добро після ефіру просто, сьогодні? Просто, так, і маленькими кроками, маленькими такими своїми внесками ми все ж таки можемо змінити цей світ на краще. Ми традиційно «Файний ранок» завершуємо музичними композиціями, так, кліпами українських виконавців. Сьогодні у нас буде оригінальне завершення «Файного ранку», правда ж? Так, завершимо. Можна? Спробуємо з вами заспівати, так? Так. Ви розпочинайте, ми вас підтримуємо. Ну, ви не дарма дали нам текст, аби ви... Не дарма. Тож, дорогі наші телеглядачі, так просто, щоб це мало такий більш урочистий формат, зараз ми разом із учасниками, безпосередніми творцями добрих справ, які, якщо ви робите добро, воно обов'язково до вас повертається, виконаємо такий своєрідний гімн добра, так? Будемо називати його так на файному року. Тож, ласкаво запрошую. Кажуть, світ не без добрих людей. Повен він фантастичних ідей. Серце щире плекає добро, ти лиш посміхнися, співає воно. І прості слова, чисті почуття нам осяють майбуття. Розквітнуть яскраво, дарують плоди, серце чисте відкрий. Серце чисте відкрий. Ученята дитячі, то світло в житті. Ти це сяйво, помідь у землі суєті. Тим, хто поруч, завжди посміхнись, тим, що маєш, завжди поділись. Історіку яскраву свою напиши, у життєвій кризі добра. Любові ж.
ранок і розказали таку надзвичайно класну і корисну інформацію.